що нельзя нам после 10 гулять, бо нам ще нема 16. Вони взагалі не пускають. Це у вас таке в селі діє таке правило? Да. Нравиться правило чи ні? Не дуже, але додержуємося. Такі обмеження затвердили на засіданні виконавчого комітету Широківської сільської ради 14 липня 2021 року. Відтоді дотримання цього розпорядження перевіряє наглядова рада у складі 5 людей. Таких комісій по всій об'єднаній громаді – 3. Якщо виявляють дітей без нагляду, складають протокол, передають його до сільської ради. Создана комісія, в комісію увійшли депутати, директора шкіл, працівники сільської ради, соціальні працівники, староста села, я, до речі, як сільський голова. І на прошлої неділі вже в кожному селі пройшли такі рейди. По-перше, нас на меті нема наказувати батьків, тому рейди пройшли просто з попереджувальною. Чому ми це таке рішення прийняли? Ми хочемо попередити злочинність між неповнолітніх. Невиконання обмеження – штраф найбільший – 1700 гривень. Були у нас випадки, ми склали акти, передали в сільську раду. Один був акт. І то не з нашого села була дитина. І говорять, ну приїжджають до нас до бабусі, так далі, і все. Нам однозначно. Якщо йому немає 16 років, ви знаходитесь на нашій громаді, виконуйте наші закони. Місцеві жителі, з якими спілкувалися кореспонденти Суспільного, говорять, що на нововведення підтримують. Ну, то желательно не ходити, що зараз ходити? Слухайте, таке время. Це і дуже навіть добре. Це навіть дуже добре, особливо, коли бачиш, як відпочиває молодь, неповнолітні. То краще нехай сидять вдома. Виконавчий комітет сільської ради має право застосовувати такі обмеження, говорить юрист Юрій Барк. Цим встановлюється законом про охорону дитинства, законом України та кодексом України про адміністративні правопорушення, стаття 180-1. Також це встановлюється статтею 184 кодексу про адміністративні правопорушення, якою встановлюється відповідальність батьків за неналежаще виконання своїх батьківських обов'язків. І у нас є відповідні постанови, наприклад, 585, наскільки я пам'ятаю, номер, так, то від 1 червня 2020 року, то там також сказано, що якщо діти самовільно залишаються в нічний час і без дорослих, там указано також вік, то, звісно, що повинні вживатися органами піклування, вживатися заходів. Це якраз таки захист прав дітей, щоб потім батьки не говорили, що та я в магазин послав там дитину, наприклад, і вона там десь пішла. Ні, після 10-ї години нехай батьки самі ходять. Наглядові рейди у громаді проводитимуть один раз на тиждень. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.